В Рівному ось таких контейнерів для роздільного збору сміття встановили вже 150. Викидати сюди можна пластик, папір, скло, поліетилен та метал. Більшість мешканців будинків в Рівному таким сортуванням сміття задоволені і готові сприяти цьому процесу. Люди, звісно, ставляться це позитивно, тому що знаючи, що пластик переробляється, коли раніше його просто кидали в загальні контейнера і возили на місце переробки, закопували пластик, всі знають, що дуже довго він там в землі, як кажуть, розкладається. Зараз поставили, дякуючи, бачу, санкому біля нас ці контейнери роздільного збору. Люди вже йде, як кажуть, краще сортировка йде окремо цього пластику. І я ставлюся до цього позитивно, і мешканці мого будинку дуже позитивно це ставляться. Згідно графіку, містом курсує окрема машина підприємства «Санком», яка збирає відходи саме з цих сітчастих контейнерів. Проте врахувати періодичні збори такого сміття доволі важко, розповідає керівництво, адже наповнюється контейнер по-різному. І люди сміття сортують, і ми дуже взагалі не те, що здивовані, взагалі дуже респект і дуже велика повага до рівнян, що дуже інтенсивно і дуже якісно почали сортувати сміття. Саме через це часом у нас бувають перебої з тим, що ми просто-напросто не можемо вчасно визначити, коли треба сміття вивозити. Тому є дуже велике прохання до рівнян, коли будуть у вас наповнюватись контейнери для роздільного збору, будь ласка, повідомляйте нам на фірму. Справді, цим і у вас буде чисто і охайно, і ми зможемо вчасно приїхати і вивезти сміття. І налагодити точний графік забору. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.